Революція, вона робиться тільки через кров. 8 лет бомбили Бомбас. І тобі пропонували обманювати багатих іноземців через романтичні листи на сайті знайомств. Да. Я не хотіла жити в Криму, це буде піздець. Завжди хотіла собі будинок, мерседес, класні шмотки і оце все. У мене криза 30 років, Льоха. Я почала запускати свої щупальця в Наві. Тепер в мене є хлопець перфекто, тому вони йдуть нахуй. Ми зайдемо в Київ, прийдемо до тебе додому і тебе першу вб'ємо. Щекавіця? На Щекавіцу поїду. Когда пришел работать на комментатора. Добрий день, шановне панство! Вуса Шоу повертається, і в мене сьогодні один з найкращих гостей. Тонечка, я дуже, чесно, для мене це, знаєш, є люди, яких ти хочеш побачити в себе на інтерв'ю. Є квінтесенція, да? Є скарб. Я дуже вдячний тобі, що ти прийшла. Дякую тобі дуже, що ти мене запросив. Привіт, дорогенька. Вітаю всіх з глядачів. Привіт. Дивись, Вуса Шоу. Ми говоримо про життя, про кіберспорт, про війну. Максимально, знаєш, для мене дуже важливо, щоб людина була відвертою. І якщо ти не хочеш бути відвертою, скажи: то я пішла. Ухо, я не буду з тобою відвертою, ти мене задовбав, не запитай мене. Добре. Як завжди, на початку, зазвичай, я, в принципі, це вже традиція, да? Я запитую про те, де ти народилась, хто ти, що ти, де ти, чим будеш. Розкажи, будь ласка, про себе. Да. Я знаю, що ти з Донецька. Так. Я народилася та вирісла у Донецьку. Тож, найперше, я хотіла сказати, що я вибачаюся, якщо моя українська не ідеальна. Я дуже намагаюсь перейти на мову. Але я все життя говорила російською, тож з цим можуть бути проблеми, тож я вибачаюся. Але я буду дуже сильно старатися. Тож, я народилася у Донецьку, на вулиці Артема. Навіть не пам'ятаю вже адресу. Це було давно дуже. Розкажи про родину, про батьків. В мене дуже інтелігентна сім'я, дуже така велика, класна. Велика, тобто в тебе є брат? Так, в мене є рідний брат, в мене є двоюрідні, троюрідні, і всі ми спілкуємося, чи спілкувались, і дуже нас багато, і всі ми такі класні. Тож так, мої батьки, вони вчителя англійської мови. І мама, і тато? Так, і мама, і тато. Тож я народилась в такій сім'ї. Вона дуже проста, але дуже така тепла. Батьки, все життя працювали вчителями і, я так розумію, в Донецьку, правильно? Так. Ага. І тобто, наскільки я знаю, ти теж, в тебе освіта. Розкажи про освіту. Ні, освіта в мене не вчительська, не педагогічна. Я вчилася в звичайній школі, потім я вступила до Донецького національного університету. Я дуже цим пишаюсь. Я майже навіть поступила на бюджет, але там льготники всякі були у той рік, 2009. І я вже була на бюджеті, але потім прийшли ці льготники, яким дали місця на бюджеті. І я така, бац, я на платному. Але я дуже хотіла на ту кафедру, це історичний факультет, кафедра міжнародні відносини та зовнішня політика. Тобто спеціальність в тебе? Міжнародні відносини, зовнішня політика. Я міжнародний політолог, перекладач і все таке. Це сильно. Так, це сильно. Я дуже хотіла, я не можу сказати, що я дуже хотіла там вчитись, я така, так, куди мені поступати? А мама така, вибирай. Я думаю, тестування ЗНО з
математики чи будь-яких точних наук я здавати точно не буду. Ну, типу, це навіть не варіант для мене був. Я нормально знала історію, я нормально знала мови, таке, так, ну, це то чи філологічний, чи історичний, чи щось таке. А потім я дивлюсь, яка назва гарна, міжнародні відносини. Ну, це круто, слухай. Це круто. Так, це завжди було, знаєш, в респекті. Ну так, буду дипломатом, буду працювати, буду в ООН працювати. Та, казка. Тож я пішла. Хто ж знав, що ООН такий юзлес, да? Тож, ні, ну я досить швидко це зрозуміла в період А навчання. як сталося так, що ти зрештою, ну, ти була викладачем чи вчителькою? Як ти прийшла до цього і як, ну, типу, як це відбулося, ця трансформація, чи ця, ну, як це Ну, все відбулося? почалось з того, що я народилась 31 грудня, і я козиріг. Тобто я дуже полюбляю грошики. І десь з 14 років я постійно десь підпрацьовувала, щоб в мене були мої кармані. Тому що в мене проста сім'я. А родина, це, ну, вона тебе до цього мотивувала? Я так Ні, мене ніхто тобто жодного це природне разу... бажання? Так, просто мені природньо, мені хотілося грошей, мені хотілося... 14 років? Так. Мені хотілося мати свої гроші, щоб я ні в кого їх не просила, щоб я їх витрачала так, як мені хочеться, і мала таку змогу. Тобто мені цього, мені хотілося бути самостійною. І з 14 років, окей, де ти могла працювати? Ну, з 15, окей, неважливо. Це доволі рано. Це була підпрацьовка, тобто це не була постійна робота. Десь я працювала хостес, десь я навіть тоді моделлю підпрацьовувала. Я нормально грошей тоді зробила. Десь там я навіть листівки роздавала. Ну, тобто такі речі. А потім, коли я вже навчалась в універі, я розуміла, що це не справа, я не буду стояти роздавати листівки у 19 років. Це вже був пройдений етап для мене, мені хотілося чогось більшого. І я, звісно, добре знала англійську мову і мала розуміння, як взагалі цей навчальний процес проходить, тому що в мене і батьки, і я все життя вчу цю англійську, і німецьку, і що тільки не вчу. І я вирішила попробувати себе. У моїх батьків була на той час приватна школа англійської мови. І вони мені дали пару груп дитячих, там 6 років. Ну, коротше, була в мене одна група навіть 6-7 років, а так другий, третій клас. Тобто, виходить так, що батьки тобі допомогли з тим, щоб ти отримала... якщо це приватна школа, ти приходиш, умовно, є приміщення, так? Так. І там набирають дітей, і ти... Як довго ти працювала? 2 роки. 2 роки. Десь 3 роки. Подобалось? З дітьми взагалі? Насправді так. Я не те, щоб дуже сильно люблю дітей, але я якось знайшла до них підхід. Тобто, коли ти спілкуєшся з дітьми не як з дебілами, як в мене в школі, наприклад, деякі вчителя спілкувались. У мене теж таке було, да. Наче ми якісь недоразвиті, А коли ти, як на... Вибачте. Ні, не вибачайся, давай далі. Як на рівних, коли ти з ними спілкуєшся, і як з нормальними людьми, які щось можуть, щось в них є якась клепка, щось вони там собі думають, якісь роблять помилки, але щось і гарне роблять. Тобто просто як з людьми. То все становиться ок, і вони становляться, вони себе ведуть як дорослі люди зазвичай. Є винятки, але в мене було пару груп дітей, яких я дуже любила, вони були дуже класні. І я насправді, мені подобалось. Були якісь такі, може, там, згадаєш якусь історію, щось було таке? У мене був один мальчик, а це були індивідуальні заняття, і він був дуже лінивий. Просто архі. Він був такий, я в нього спрашиваю, що ти любиш робити? От він не робить домашнє завдання, він нічого не хоче. Я йому кажу, давай почитаємо з тобою цей дитюга просто. Текст. Просто дитюга. А він такий, я не хочу. І що? Я себе тримала у руках, я його запитала, що ти полюбляєш у житті робити? Мені правда було цікаво, я вирішила запитати, що ти робиш вдома, що тобі подобається? Давай якось там. Я люблю дивитись «Майстер-шеф» на дивані та кушати чіпсики. Я така, моя такиця. Ти знаєш, що ти так до 30 проживеш, а далі ти, скоріш за все, помреш. Він на мене дивиться. Я думаю, щось я не те сказала. Я говорю, та я шучу, ладно. Нормально. Я не шучу. Ти знайшла, до речі, до нього підхід? Ні, я так і не знайшла.
І він такий був один з останніх. І, щось він там вчив, але не було з цього толку. Тому що все ж таки дитина повинна якось бути привчена до дисципліни. І це або вроджене, або батьки повинні це якось в нього вкласти. Тобто, в нього цього не було. Або він має там в тобі побачити, не знаю, щось таке, щоб просто він готовий бути робити для тебе все, що завгодно. Може, але Це було якийсь підхід знайти. Може, так. Звісно. Добре. Насправді тут цікаво, знаєш, те, що це, напевно, якщо брати взагалі в розрізі там твоєї кар'єри майбутньої, подальшої, це така, мабуть, перша публічна комунікація для тебе? Якісь такі, такі перші скіли? Ні. Так. Я була ведучою на випускному у дитсадку. Я вже була ведучою. А, серйозно? Серйозно. Круто, Я в універі була у культмасі, я грала в КВН постійно ми робили всі ці... природжений талант. Так. Я взяла навіть, коли, знаєш, дебют першокурсника, а це у нас в універі було дуже серйозно. Типу, оце студентське життя в нас дуже було розвинено, тому що це був найкращий універ в місті та області, і він був дійсно крутий. І ми робили дебют, я виграла найкращу жіночу роль, тобто я була найкращим талантом серед дівчат у всіх факультетів. І потім, я цим займаюся все своє життя, і це для мене взагалі не була проблема. І ось що на мене повпливало у кар'єрі на початку, це коли в нас був дебют, і нас готували старшокурсники. І вони мені ставили річ. Мову, промову. Промову для того, щоб ти вийшла виступила. Тобто голос, дикція, оці скороговорки, оце все, вони мені ставили і поясняли, і я багато цих методів потім навіть використовувала. Виходить так, що в тебе десь там, не знаю, до 25 років в тебе доволі такий широкий спектр скілів різних, і вчителькою попрацювала, і на сцені попрацювала. То ще не все. Ще не все. Ой, я тобі як розкажу, то в тебе волосся дибом стане. Так. Ні, волосся дибом не стане, але, Ладно. просто були ще роботи. Ні, це дуже добре, тому що, знаєш, я тобі скажу так, що по моїм відчуттям, молодим особливо, їм треба такі можливості давати, не те, що, можливо, вони десь самі їх будуть шукати, але створювати, і це дуже сильно в майбутньому зіграє на користь людині. Типу, чим вона, знаєш, чим вона тепліше до батьків і ближче до якихось хороших благ, то вона і потім розвиватись буде не так активно. А якщо ти її одразу кидаєш в життя вогонь... Навіть, я з тобою дуже згодна, ми навіть це якось обсуждали з друзями, що навіть у кіберспорті, у кіберспорті, наприклад, є люди, які ніколи не працювали на роботі, окрім кіберспорту, окрім нашого баблу, який дуже специфічний. І це велика проблема. І ти одразу бачиш цих людей, вони не знають, що таке не справжній світ, але не знають, яка може бути робота, який може бути начальник, окрім цього баблу, десь де-інде. Як все може бути насправді, як проходять процеси, як проходить комунікація. І як важко, в принципі, заробляти гроші, вибачте мені. Так, і як це працювати там, де ти просто ненавидиш все. І ти це робиш тільки задля грошей. І скільки людей в нашій країні та по всьому світу роблять це. Тебе багато таких було моментів, де ти робиш роботу і ненавидиш її? В мене був один такий досвід. Був досвід, так? Так. І я прям ненавиділа своє життя і ненавиділа все, що мене оточувало. Це була офісна робота. І там був прям такий... Це була дуже гарна школа життя. Дуже. Без цього я б не була тим, ким я є. Ти така доволі потужна особистість. Чого? Чого? Моє враження, чого? Хочу подякувати бару «Культура». Це місце, де ми знімали інтерв'ю. І я можу сказати, що це одне з найзатишніших, найприємніших місць і закладів в Києві. Вулиця Драгоманова, 31. Бар «Культура». Дуже дякую за місце зйомок. Зокрема, пану Олексію, і, звісно, всій команді людей, яка працює в цьому чудовому місці. Дякую вам, друзі. Поїхали далі. Давай трішки поговоримо про Донецьк. Власне, початок війни 2014 року. Розкажи, де ти була, чим ти займалася, як це взагалі тебе саме застало?
Я була в Донецьку, я писала магістерську дисертацію, магістерську роботу, ладно, на 5-му курсі магістратури. Я збиралась, я пам'ятаю цей день, 27 травня, я збиралась їхати до научрука свого в універ, щось там показувати їй з магістерської. І я чую, що якийсь кіпіш, папа що-то там дивиться новини, я чую якісь дивні звуки. Ми виходимо на балкон і бачимо тоді називалися теплові ловушки. Я не можу пояснити, що це саме таке. Це якось як літаючий якийсь апарат, чи це був літак, чи вертоліт, я точно не знаю. І ось такий він дмухав не дим, а вогонь. Тобто були такі спалахи вогню у небі вдень. Ми такі, what the fuck? І тоді все почалось з аеропорту, і ми бачимо в новинах, що двіжуха в аеропорті, і ми розуміємо, що починає... Тоді ми не розуміли, що починалась війна, але ми розуміли, що... Дивись, до цього був Майдан. Так, до цього був Майдан. Як твоя родина і ти особисто взагалі ставлення до Майдану? Знаєш, таке відчуття по типу, хто винен? Що робити? Як бути? В мене не було сумнівів жодного разу. Я дивилась там інші твої інтерв'ю, і я спілкувалася зі своїми однолітками, і я дуже дивуюсь і дуже вдячна, що так вийшло в моєму житті, тому що я була дуже інтегрована у соціально-політичну повістку країни на той момент. Тобто в мене був такий круг спілкування, інтелектуальний, скажімо так, тому що на історичному факультеті, і я дуже вдячна Всесвіту, що так вийшло, були люди, в котрих я вчилась з активною соціальною громадянською позицією, проукраїнською, звісно, тільки так, радикально проукраїнською. У мене, коли все починалось, коли йшов Майдан, я дивилася прямі включення на Еспресо чи на Громадському, я не пам'ятаю точно, на якомусь з цих каналів. І я пам'ятаю, як я плакала, я переживала, я точно розуміла, на що це робиться, я точно розуміла наслідки цього, і я точно розуміла, що це не просто людям стало сумно, і вони пішли вбивати цих... ОМОН, чи хто в нас там, Беркут на Майдан. Я розуміла, що революція, вона робиться тільки через кров. Тільки так. Тільки так. Росіяни цього досі не усвідомили. Росіяни, білоруси, я дуже люблю, у мене є друзі білоруси, але коли ти дивишся на їх революцію, ти розумієш, що нічого з цього не буде. Звісно, доки не полетять коктейлі Молотова. На жаль. І люди мають загинути, тому що люди мають загинути, це повинно проходити саме так. Це війна. І я це дуже добре розуміла. Тому я була дуже проукраїнська, мої батьки теж. Але от почались, я так розумію, ти кажеш, в аеропорту почались бойові дії, правильно? Так. Лячно було? Що робили? Тоді, лячно так, але тоді нічого не було зрозуміло. Це не так, як зараз. І тоді не було телеграм-каналів, інформація все ж таки розповсюджувалась не так швидко. І, було більше незрозуміло. Що ти робила, родина, що робила, як ви діяли перші? Сиділи вдома, я тоді не поїхала, всі такі, треба посидіти вдома, мабуть, в ванній побути, тому що я не пам'ятаю, чи була, артилерію, як я пам'ятаю, не гатили ще по місту, але... Ти розуміла, що це росіяни? Звісно! Тобто в тебе було чітке усвідомлення, що Росія прийшла, розв'язала бойові дії в Донецьку? Я бачила Росію. Це дуже довга історія. Мені коли пишуть ці всі коментарі в Директ, що там 8 лет бомбили Бомбас, мені дуже смішно, тому що я, бляха, бачила це своїми очами, як це було. Як були ці проросійські мітинги. Я туди ходила зі своїми друзями, які були соціальними активістами проукраїнськими. І ми такі, ходимо і просто в шоці, що коїться. І ці люди, вони починали дойобуватися до нас. Нормально, все нормально. Ми тут те саме. Ми сваримося. Задавати питання. І ми такі, ми просто стоїмо, а чого ви тут стоїте? А чого ви тут стоїте? Та ми просто стоїмо, вот у вас тут какая-то движуха, мы пришли посмотреть, тут живем. А ви откуда? А ви за кого? Ви за Януковича? Ми такі, та ми взагалі-то аполітичні.
Ну і потім вони там щось за моїми друзями ганялися, і від цих людей було дуже швидко вбігти, тому що вони не знали місто, вони не знають Донецьк. А, тобто було зрозуміло, що це не місцеві. Це було очевидно, їх привозили на автобусах. А чому, на твою думку, тоді люди місцеві не вийшли для того, щоб це все розігнати? В смислі не вийшли? У нас були проукраїнські мітинги, я на які пам'ятаю, вбили досить людину. Досить великі. Дуже великі. Це було так. Ну просто на той момент ти кажеш, типу, от вони вийшли, там не могли нас догнати. Я бачила громадян однієї з російських республік на цих БТР Донецьку на вулиці. Куди ви ходите? Ну, тобто, це не ОМОН на вулицях Росії, котрий вас палками б'є. Ну так, зрозуміло, що типу цивільні там з голими руками, умовно кажучи, не підуть, а партизанська війна, ну то типу це має бути так, там коктейлі Молотова, якась первинна зброя, там не знаю, хоча б якісь. І що далі? От це все відбувається, я ж так розумію, це якийсь певний проміжок часу. З'являється усвідомлення у тебе, у батьків, що треба що? Щось треба з цим робити. Залишатись ви тут не можете, типу змінити ситуацію не можете. Ну так, мені мама сказала, їдь до брата, побудь там пару тижнів, поки все не... Я встигла захистити диплом, і все, я закінчила універ. Що робити? Тобто мені потрібна робота, очевидно, що у Донецьку зараз шукати роботу. Скільки тобі років на той момент? 14? 21. 21. А до брата це, я так в інтерв'ю читав, він в Криму жив, да? Так, він жив в Донецьку, але в нього був будинок у Криму. Ну, з'їдь на море. Ну, ладно. І в останній момент вона дала мені мою папку з усіма документами. І все, я поїхала, мене було шок. А батьки залишились? Так, батьки залишились. Ну, я поїхала, я дуже сильно плакала тоді в поїзді, тому що в мене було відчуття, що я, мабуть, не повернусь. І коли мама мені дала документи, я це зрозуміла. А я тоді була ще дитиною, так ментально. Ну так, 21 рік. І мені було дуже страшно. І більше я не повернулася до Донецька. Тобто в Донецьку ти так і після цього? Я була, але жити я не повернулася. А батьки? Батьки поїхали в 16-му до Києва. Тобто вони ще 2 роки там прожили? Так. І працювали? Тобто, там ні, не працювала. Наскільки це може бути, так? Та в деякий момент це стало неможливо працювати. Ти приїхала в Крим. Що з роботою? Що взагалі робити далі? Тупо попереду ти 21 рік, дитина, не знає, що робити. Так, так і було. В мене немає грошей. Нуль, 200 гривень. І що ти робила? Я почала розсилати резюме в різні міста України. Тупо шукати хоч щось. Тупо, я так розумію, тиск перший там первинний на мову, правильно? Так. Те, що англійська? Звісно, не дипломатом. Те, що я не буду консулом чи дипломатом, мені стало ясно десь на першому курсі. Я взагалі не знаю, чи хтось з мого потоку... Але ж мова – це доволі сильна база. Так. Діти, вчіть англійську мову. У вас завжди буде робота. Діти. Напишіть, будь ласка, коментар в чаті, скільки вам рочків, щоб ми знали в чаті, в коментарях. Ні, все правильно. Я тобі чесно скажу, я сам, коли говорю про Counter-Strike, або там якийсь стрім, або я кажу завжди, вчіть мову. Так. Ти встигла пожити в Одесі, і тобі пропонували обманювати багатих іноземців через романтичні листи на сайті знайомств. Да. Була така. Так, слухай, це прикольний досвід, я тобі чесно кажу, це нормальний досвід. Ти хоч порозважалась. В мене стільки таких історій цього досвіду, що я вже не знаю, куди його дівати. Трави, мала, давай. Коротше, я була в Одесі. Я не хотіла жити в Криму через мою радикально проукраїнську позицію. Крим – це Україна. Ось. Я така, поїхали до Одеси. Мені чомусь хотілося жити у морі. Мені дуже подобається Одеса. Там була моя найкраща подружка Стасічка. Я така, поїдемо. Вона була в такій ж самій ситуації, вона там вже офіціанткою працювала. Я приїхала. Офіціантка – це був мій наступний етап, якщо б я не знайшла іншу роботу, тому що я хотіла щось вже таке стабільне. І я відправляю ці резюме. На що ти тоді жила, які гроші? Я навіть дуже цікаво, я навіть не можу може, щось собі батьки уявити. відправляли, брат допомагав, ні? Та ні. Неважливо. Якось жила. Бойфренду в мене теж тоді не було. Ось. І
коротше, там була вакансія, ось це перекладач англійської мови. Я така, ну, ходімо. Прикольно. Я прийшла, а вони так все називають, це перекладач англійської мови. А це брачна агенція, на якій є така схема. Ти переписуєшся на сайті знайомств. З буржуєм. З буржуєм від лиця іншої дівчини, такої гарної, там в неї профіль, все, три-та-та. Ніби то ти. Ці листі платні. Тобто, щоб відкрити лист від мене, ти повинен заплатити гроші. Нормальна схема. Це одесити придумали? Ні? Ця схема стара як світ. Це дуже давно працює у всіх містах. СНД так точно. СНД нема такого. Постсовєтського пространства. Пострадянського. Пострадянського. Хай він виздихає. Ну-ну. Так. Ось, і це вся схема. Розкручувати на подарунки, на квіти і на ці листи. Ну, це фактично такий собі скам. Це скам. Це скам Тобто чистої ти- води. Я на це не пішла. Я таких послухала, думаю, А вони може... пропонували якусь зарплату чи відсоток від відкриття листа? Так, звісно, так ти і заробляєш. Чим більше твоїх листів відкрито, тим більше ти заробляєш грошей. Чим більше подарунків і цього всього, тим більше ти заробляєш. І тут я зустрілася з проблемою. Я не вмію розкручувати мужиків. І типу, я взагалі не мала розуміння, що мені з цим робити. Якісь там ну, коротше, мені дуже не хотілося цього робити. Ну, і ти ні в не житті, пішла на це. ні на роботі. Окей. Ні, не пішла. І в Одесі як... той раз. В Одесі як... В Одесі як довго ти була? Місяць, напевно. Місяць і потім? Чи півтора. Ну, Як ти взагалі потрапила до Києва? Ще одна цікава історія. Ні, це звичайна історія. Та просто мені відгукнулись на моє резюме та запросили на співбесіду. Ага. Та я поїхала В Київ. в Київ. Тобто твій шлях був з Донецьку в Крим, з Криму в Одесу, і потім з Одеси ти поїхала в Київ. Окей, кіберспорт. Трішки ми так там потусувались, там з камом позаймалися, там Крим – це Україна. Ну, ти знаєш, я тобі так скажу, що доволі стресовий, напевно, в тебе був рік на той момент. Це саме цікаве, так там почалось в Києві. Це був, ну... Загартувало тебе твої дуже попередні сильно. події, і тут ти, дивись, як взагалі от питання, я вже не перший раз, просто я багато разів бачив, що, типу, в кіберспорт ти потрапила завдяки Стьопі. Так, але так. от у мене питання глибше, мені цікаво, чи був до цього кіберспорт, чи якісь ігри в тебе? Тобто ти взагалі не геймер, тобі ніколи не те саме. Тобто ти коли вже прийшла в індустрію, тоді вже почала грати. Зараз в тебе є свій компік, ти періодично ганяєш в дотку. Да? От розкажи, як ти познайомилась зі Стьопою? Тому що Стьопа, наскільки я знаю, він же ж до кіберарени, він же ще, здається, працював там на Донбас-арені. Так, був він в Шахтарі, на Донбас-арені працював, був ведучим. Ведучим, да. Ще в Шахтарі. Взагалі, як ти з ним познайомилась, і як сталося так, що він тебе погукав саме на StarLadder? Він дуже хороший знайомий мого брата та мого батька. Ага. Тобто Друг вони, сім'ї такий собі. не те, щоб друг, просто вони хороші були знайомі. знайомі. Так. Він працював на проєктах на деяких з Глібом, з моїм братом. І ще в мене на той момент був дуже хороший друг, який нас і звів, собственно. Тобто я дуже хотіла піти з своєї першої роботи в Києві, і точніше, не так, я з неї пішла, я тупо психанула і пішла. Це та робота, на яку ти поїхала Так. По резюме? Так. Я там психанула, пішла, збиралась їхати взагалі там в Китай чи в Єгипет. Ну, кудись, коротше, я збиралась їхати працювати. Я читав в одному інтерв'ю, ти хотіла поїхати аніматором, Аніматором да? в Єгипет, так. І я сконтактувала зі Стьопою через цього мого друга. Взагалі я там... Ти шукала роботу тоді? Ти звернулася за допомогою? Взагалі, чи ще він коли тебе я знайшов? працювала там на першій роботі в Києві, я вже зустрічалася зі Стьопою, була на StarLadder, і ми щось обговорювали. Ще коли я була у Донецьку. А як це взагалі було? Чи я заїжджала до Донецьку? Коротше, не ти з ним познайомилась в Донецьку чи в Києві? Ні, в Києві. Вже в Києві. Так, але тоді мені здалося, що це не дуже стабільно, і я така... Слухай, мені зараз критично, щоб в мене був дохід стабільний, хоч якийсь, тому що це критично. І, мабуть, зараз не час. Це 15-й рік десь приблизно? Це осінь 15-го. А потім вже восени
Ні, це була осінь 14-го. А весною 15-го я вже працювала в Старладері, коли... А це була взагалі якась містична історія, якщо чесно. Оце ж я пішла, психанула, збиралась вже брати квитки у Єгипет, і мені пише Стьопа. Просто пише... І що він тобі каже? Він каже, в нас Улан 30 березня. Що таке лан? Ні, ну я тоді турнір, я тоді вже розумію. 30 березня, я знаю, що тебе там, тебе ж англійська, там тралівалі, ну хочеш попрацювати? Я така, я В взагалі... камері, він каже тобі, ти в кадрі будеш працювати. Я тоді не задавала питань. Ну, типу, якщо попрацювати, я готова була... Ну, це зараз була ми не будемо можливість. шутити про це все так. Але, взагалі, я тоді була на межі, не голодної смерті, але що на мені ніде буде жити і нічого буде їсти. І якщо мені пропонують роботу, я багато питань задавала. І я просто йшла і робила, якщо ні, то я... Ремарка, ти на той момент жила в Києві, це та сама квартира, де ви жили в 6? Ні, то я вже переїхала. Це вже з ти подружкою переїхала. жила. Ти вже знімала квартиру, Так. десь там з подружкою, Так, з тобто подружкою. більш-менш стабільно, і ти вже рухалась далі. Ну, так. Типу, і тут підвернувся і варіант. Так, і тут Стьопа мені написав, і я така, я в Єгипет беру білет. Він, ти що, кончене? Ну, що ти робиш? А чи ти мені не... Ось твій білет в кіберспорт! А чого ти мені не написала, що що ти Проблеми, пішла з типу. офісу? Типу, ми б щось... Я така, я думала, що вже не актуально, якось мені було невдобно, там, І він такий, приходь, давай говорити. А я дуже сильно не хотіла їхати в той клятий Єгипет. І я така... Ну і шулявка арена на шулявці поближче. Так. І я така, треба сходити, здається. От сходила. І що? Ти прийшла, і ти з іграми не знайома на той Ні, момент. взагалі ні. От ти йдеш, він тобі каже, там якесь інтерв'ю візьмеш, якийсь брифінг Ні, має бути. я тоді працювала в англоязичній студії аналітики, і там був такий сегмент, як я розповідала про якісь конкурси в соціалках чи щось таке, якісь соціальні активності. Тобто це там 30 секунд. Тобто, в принципі, знань небагато, тобто тобі дали якісь там не потрібні текст, були типу, знання тицніть по банеру під трансляцію. Так, саме так. 30 секунд включення і пішла. І ти домовилась, ти прийшла, відпрацювала і така, прикольно, а що? І що? Він, не те, що прикольно, це було дуже страшно, я була в дикому стресі, але це була норма мого життя на той момент, тому мені було комфортно. І я така, і Стьопа дуже, він чи відчув, що мені це потрібно, що мене потрібно спасати, чи що, але він дуже був активний, дуже мене заохочував, підтримував і багато розповідав, і прям взявся за мене, як за проєкт. Ніби. Але, і це мені допомогло, тому що я була така, в мене нема вибору, в мене нема іншої альтернативи. І це цікаво. Тобто, це дійсно цікаво. Мені сподобалась атмосфера лану, мені сподобались люди. Я така, спробуй. Краще, ніж Єгипет. Так і пішло, ми підписали якийсь там пробний період. Я його пройшла, потім мені, коли я почула зарплату, то я просто охуєла. Я вибачаюсь, але це правда. Я в той момент на першій роботі заробляла там 4 тисячі гривень, може там 5 на місяць, і 2,5 я платила за квартиру. Десь 300-400 баксів, да? Ні, це було менше. Чекай, курс 8, скоріше за все. Ні, після 14-го року 8, ні, курс вже був далеко на 8. Тобто 4К це скільки, ти хочеш сказати? Я не знаю, скільки це в баксів, я в гривні заробляла, але це було менше, ніж 400 баксів, я тобі точно кажу. Капець, просто для Києва 400 баксів, якщо в тебе є житло, Нема житла, 2,5, більше половини я віддавала на оренду, на все інше я жила. Коротше, така собі історія. Але я так зрозумів, що Старладер тобі запропонував гідну зарплатню, ти погодилась і ок. А що ще були якісь такі, можеш сказати, там, в чому заключалась твоя робота? Окей, ти вийшла тут в кадр в ефір, а потім вони такі дивляться, тобі Стьопа каже, слухай, а давай отут ще отак. Ні, ми почали робити Dota Digest. Це такі, тоді йшла старсерія ліга. Starleague, здається, називалась. І ми робили такі новосні дайджести про те, що відбувалося на турнірі. Ось. І паралельно
Ну, моя робота була в тому, щоб вивчати кіберспорт та ігри та все це. Потихеньку занурювалася. Так, а потім пішли танки та все це. Потім була доволі така легендарна трійця Петрик, Хаос та Тоня. Ну, це було, вже дуже... Да. У вас дуже багато на Ютубі можна знайти ваших нарізок, ефірів, мемів. Це досі там люди згадують і про це багато говорять. Як взагалі з'явилася ця зв'язка? Як це так сталося? Петрик теж такий хлопець, знаєш, теж звідки з'явився. Так, все почалось на Мінській арені, насправді. А там ви перший раз спрацювались, напевно? Ні. Да? Я поїхала на Мінську арену, я тоді взагалі... Це 16-й рік? Так. Так. Зима. І я поїхала туди, я займалася логістикою команд. Ага, тобто приходила ти як людина, яка була в кадрі, а як це буває на Старладорі, потім стаєш просто універсальним солдатом. Все робиш. Я працювала в танках, а це був івент з КСу. Ну, тобто, і доти. Ну, тобто, я ніяк до цих дисциплин на той час не мала відношення, тож я поїхала, там, займалася командами, дуже було важко, але прикольно. Ну, знову ж таки, дуже корисний досвід в майбутньому. І що? І, коротше, ну я така, що ходжу, цими командами займаюся, щось мені сумно, треба ж якось... Розважитись. Ну, треба якось там, в камеру влізти чи що. Ну, я влізла. Щось трапилось з людиною, яка брала інтерв'ю. Яка несподіванка! А що ж сталося? Я вже не пам'ятаю. Ну, щось, коротше, там не пішло. Чи захворів, чи не міг, чи треба було замінити. І я така, а я тоді допомагала знову ж таки там з організаційними моментами, і я така, так я можу взяти. Ось я в танках працюю. Так, що там, 3 хвилини. То, ну, давай. Я взяла і все добре, все круто, і по доті взяла, і по КСу, і там бігаю, і все встигаю, і все вийшло. І ось так я перший раз попрацювала в КСі, подивилась там на людей, на все, на цю аналітику, думаю, ну ладно. І все, завершився Мінськ, ми поїхали, і потім мені через час пише Удовенко Влад, був тоді у нас ПМ такий. Знаю, дуже так класний. Його. І він такий, ти не хочеш посидіти в аналітиці на мажорі? Це був Атланта. Ну, я не пам'ятаю. Здається, і Ліга якась. Ну, тобто, це був 16 рік. Коламбус може бути ще. Може, і Коламбус. І я така, ну як тобі сказати? Ну, посидіти, він же ж, або Влад, або ти сама маєш розуміти, що ти ж не в ролі експерта, напевно, а в ролі ведучий, звісно, ведучий. Звісно, ведучий з Петриком та Хаосом. А як знання на той момент в іграх взагалі? Не було такого, типу, я не знаю, не розбираюся, ні, ти що, це важко. Ні, я тобто ніколи так не казала. Тобто ти так очі відкрила і перед побігла? Я ніколи так не казала. Супер. Ну, тому що у мене якось... Раніше, у моїй молодості, я собі так декілька років, особливо коли оці кризисні часи, коли було дуже важко, я собі сказала, що я ніколи не буду казати ні можливостям, я буду я буду пробувати. Хороше кредо. Так, я багато разів провалювалась, позорилась, щось не виходило, але, але вставала і рухалась далі. Красава. І я така, типу, це буде піздець. Ну, я спробую. Я почала дуже багато вивчати. Я й до цього, я дивилась всі турніри, я грала там, я займалась цим вже, рік, тобто у цьому. Вже був досвід. І, я почала вивчати, і пішла. Які були особливості в роботі з цими двома? Це було особливо весело, круто. Це мої добрі і теплі друзі. В нас жодного разу за ці всі роки не було жодного конфлікту. І вони зробили весь цей процес адаптування та навчання максимально простим та класним. Тобто я їм дуже вдячна, і це було як сім'я така наша. А з тих часів можеш згадати якийсь такий, не знаю, може, цікавий момент, мемний, може, був якийсь дуже важкий ефір, в якому було там... Так, много всього було. Меми там були... Якщо хочете подивитись меми, то зайдіть на YouTube і напишіть «Тоня меми». Якщо Хаос не був моїм зараз начальником, я б таке розказала, але я не можу.
Тому що він мій начальник. Тоді я погукаю його на інтерв'ю. Так. І він Спроси. запитає, що? Ну, ти мені напиши, я йому напишу, щоб він розповів цю історію. Добре, тоді буде achievement unlocked. Але так, ну це був у нас один такий найважчий ефір, мабуть. Їх було дуже багато важких. Але найважчий, коли ми прийшли десь у 6-й вечора на ефір, це був перший турнір цього. По доті чи по КС? Ні, то по КСу. Що це було? Щось було. Face. Ну, коротше. Face It Major? Так. Це 18-й Це рік. може не мейджор, ні, це був регулярний турнір, перший сезон. Я вже забула. Тож ми прийшли десь о 6-й. І вийшли зі студії 6 вечора, і вийшли зі студії 11 чи 12 дня наступного дня. І ми просто такі Непогано. це було весело. А І о 5 о 6 ми вже назад приїхали. Як цього ж дня на наступний ефір. Так. А як є якісь твої такі, не знаю, може якісь фішки, довгий ефір, як ти пораєшся з стресом, з навантаженням? Не знаю, є якісь такі свої лайфхаки, не знаю, язик покусати? Язик покусати? Ну да. Що це допомагає? Ну, ти знаєш, наприклад, коли пересихає в роті, немає води. І ти береш, починаєш з кінчика язика так робити. І в тебе з'являється... Ну ти біохакер. Біохакер, так. Ні, ти просто не такому не треба пити енергетики. Це правда. Це правда, тому що в мене майже серце не стало. Не жерти багато солодкого. Не жерти багато солодкого. Ну, це важко, тому що твій організм, коли він дуже втомився, йому треба вуглеводиків, йому треба сахар, і оце все. Тож це важко собі відмовити, але треба намагатись хоча б не пити енергетики та пити багато води. Я не знаю, нема лайфхаку. Просто, тримайся. Тримайся. От ти говорила ти прийшла в StarLadder, і тобі запропонували таку суму. Ти можеш сказати, скільки? Ну, то було $400 на той момент. $400. Для мене це було дуже велике. Але ж ти розуміла, в принципі, що $400 це окей, але тут питання в стабільності для тебе на той момент. Ну, зі мною підписали контракт. Це було дуже важливо. Тобто стабільність була. Да. І на той момент навіть не стільки стабільність була важлива, скільки... Я не знаю, я просто довіряла Стьопі, чесно. І я так подивилась, що люди працюють і все гаразд. Тобто я знала, що таке кіберспорт, у мене був хлопець, він International дивився і все таке. І плюс дуже багато людей, коли дізналися, що я почала працювати у кіберспорті і в StarLadder, вони були дуже excited. Це знайомі, ти маєш на увазі? Так, мої друзі, знайомі, в оточенні, вони такі, це дуже круто. Ти повинна використати цей шанс. І я така, ну ладно, окей. Окей, нормально, значить повезло. А був вже момент якийсь, ти працювала, вже така втягнулася, вже Counter-Strike, Dota, танки. Ти вже відчула своє value, що воно піднялось? Ти вже захотіла більше грошей? Я завжди хочу більше грошей. Кожен раз, коли в мене закінчувався контракт, я обговорювала наступну суму. Це нормально, це не то, що там я якась... Роман Сергійович, насип більше, будь ласка. Боже, це було так страшно. Але це було природне, тому що я знала, що всі так роблять. Коли в тебе завершиться контракт, є пересмотр, переглядаються ці умови. Куди? Було ж, напевно, така якась дитяча мрія, або, може, вже там мрія такої людини, яка потихеньку починає заробляти гроші, починає розвиватись. Було таке бажання щось таке купити, щось таке, не знаю. Що це було? Що ти хотіла собі дуже? З самого дитинства, Ні, взагалі, ти почала, переїхала, Донець. Тобто, я маю на увазі, ти вже сформована така особистість, яка щось має, якийсь певний бекграунд, і в тебе з'являються гроші. І зазвичай, коли з'являються гроші, ти ніколи не отримував гроші, наприклад, або там завжди отримував $100. Тут ти отримуєш 400, 500, 600, і тобі хочеться щось. Яка в тебе була мета? Яка ціль була? Я не знаю, дуже... Тобто в мене були мрії, але я ніколи не могла подумати, що вони колись можуть здійснитись. Тому я не те, щоб себе обмежувала, але я така,
Ти ж розумієш, тому що в мене з дитинства були мрії, там, типу, яхту купити, президентом стати. І я така, там, ну це можливо, дуже можливо. Ну, тобто, мені не здавалося, що це дивно, чи що ще. Тому в мене завжди були мрії, завжди хотіла собі будинок, Мерседес, класні шмотки і оце все. Але на той момент, ну, я пройшла через дуже сильну травму. І, ну, з війною, з усім цим, що я була одна, в мене рік був просто це сльози, кров, піт, і ну, це було дуже для мене травматично, і мені потрібен був час. Тобто для мене була мрія просто мати змогу піти в супермаркет, купити собі м'яса, ковбаси і те, що мені хочеться. І інколи навіть на таксі кудись поїхати. Оце на той момент це був такий період healing, ну, тобто заживлення оцих ран. І мені потрібно було задовольнити свої базові потреби, а потім вже рухатись далі. Шкода тебе трішки. Так що, все добре. Але, знаєш, от той момент, коли я ж тебе вже зараз, якби не знаю, да, там, ну, роками там, останніми, я вже розумію, що ти людина, яка в індустрії щось важить, да, чогось досягла. Але ну, це така... Це дуже велика повага. Ну, насправді, ти пройшла такий шлях і сама себе зробила, сама себе сформувала. Пишаєшся собою? Ні. Ну, та як так? А чому? Ну, не сама, тому що це не унікальний випадок. Ну, ми всі такі, в мене такі друзі, кожна в мене людина, така ти ж, найкраща подруга. Ну, так ти ж, дивись, ти ж не просто так досягла того, що ти маєш, а ти, ну, ти ж... Я вважаю, що я могла досягти більшого. Думаєш? Так, я вважаю, що в мене є потенціал для більшого. Це в майбутньому. У мене криза 30 років, Льоха. Ну, та ти ще дитина 30 років, війна яка в країні. криза? Слухай, ну війна в країні, да, це знаєш, ми всі трішки свої плани переоцінили. Тобто це дуже великий стоп. І зараз важко думати про бізнеси, про щось, про інвестиції. Тобто в мене був план. Звісно, він весь розвалився. І це зараз не важливо. Що для тебе найбільше досягнення в студійній роботі в твоїй кар'єрі, на твою думку? Досягнення? У мене є автограф Тоні Прядко з 2018 року з International. Да. Ну, я не знаю, не було там, мабуть, одної якоїсь, типу, хайлайту, один турнір, чи що ще. Ну, було круто, коли, я така, типу, коли я була на Інтернешналі Шанхай, на Mercedes-Benz арені, і там протягом цього ж місяця чи через місяць я була на Mercedes-Benz арені і вела мейджор в Берліні англійською мовою, круто. На стадіоні з Бенксом, і це було дуже прикольно. В той момент ти відчувала якусь гордість за себе ж, напевно, що ти чогось досягла, чи не було такого? Чи ти все одно критично до себе Я дуже критично до себе ставлюсь. Ну, тобто, я розумію, що так, я там в моментах молодець, але я не думаю, що це глобально якесь реально важливе досягнення. Ну, можна було б краще, можна було б більше. Завжди, слухай, можна краще, але ж ти вже щось досягла, чогось маєш. Багато на Інтернешнлі заробила? Так. Да? Саме з усіх з автографів? З автографів не дуже. Але більше, ніж інші. Більше, ніж інші, просто інші таланти. Ну, я знаю, що у деяких талантів там взагалі майже нічого не було, а в мене там якась сума накапала. Так ми навіть не знаємо, про кого мова, а Тоня? Тоню всі знають. А ти маєш на увазі, я коли запитував, зробила більше, я мав на увазі наліпки, але ж, скоріш за все, ти говориш про гонорар, да? Тобто, наскільки гонорар, я знаю, на International доволі нормально там, типу, що окей. Давай поговоримо про Na'Vi. Тут, якби, це такий у нас перехідний період, тобто, як перехідний, в сенсі, що ти працювала доволі довго на StarLadder. Це, виходить, якщо так брати, з 2015 по 2020, да? Чи 2021? Ну, десь так. Десь так. І от, тобто, якісь же ж процеси почали відбуватися. StarLadder там почав менше робити туріків, ти там менше працювала, тобі урізали зарплату, тобі сказали, ти нам не потрібна, йди. От як це відбулось, і ти перейшла в Na'Vi? Це було доволі, напевно, несподівано. Ми, здається, навіть з тобою говорили про цей. Угу. Що там? Подивилась на себе. Ти гарна. Ой, да, це був...
Розкажи, як Переломний ти, момент. да, як от, що, ну, типу, я ж так розумію, що доволі насправді ну, складно от, з місця, яке тобі, таке як твоє родинне гніздо, можна сказати, да, яким був StarLadder, це там великий Так, так і колектив, це люди, з якими ти проходила оці стадії росту формування, і потім ти розумієш, що тобі треба йти далі. Ну, потрібно розуміти, що на той момент StarLadder був вже не той. Угу. По всіх процесах. Угу. Більшість талантів вже працювали на мейнкасті. Так. В мене такої можливості не було. І я просто сиділа. От, ти правильно, тобто ти всі вже йдуть, працюють, там ті працюють, ну там, да, у нас були туріки, ми тебе там гукали, але Ну, це знову ж вже таки було це після. скоріше парт-тайм. Та ні, ну почекай. Перший турік я на вас працювала, це було влітку. І це я вже була, здається. на, так сказати, на порозі Наві. Да. А було ж ще був період, коли тебе не відпускали до нас. Так, був такий період. Ой, це була війна. Повір мені, я чому, на приклала твою думку, максимум. це ставалося? Політика. Наша тут внутрішня кіберспортивна. Ти розумієш, про що я? Ну, так, плюс-мінус. Мені хотілося б більше про це поговорити. Це була складна ситуація. Але я дуже вдячна людям, які пішли мені на зустріч. Угу. І зрозуміли мене, і все ж таки відпустили. Це, виходить, літо? Ну, це осінь, літо. 20-го? Так, 20-го. Ну, і як з'явилась пропозиція від Наві? Я з ними працювала в Катовіце на... Ну так, це ж той мейджор, де ми тусувались разом. Так. І ми там в четверті програли ENS. Ага. І я тоді робила з Льохою контент для них. Ну і все пройшло ніби непогано. І я розуміла, що мені потрібно щось змінювати. І мені потрібно щось думати далі, тому що у StarLadder, я просто чахла, так скажемо. І я написала... взагалі, я почала наводити справки. Я почала запускати свої щупальця у Наві. Як то кажуть. Це я так утрірую, звісно. Але просто дізналася, чи заінтересовані вони. Чи потрібно, зацікавлені можливо, вони у тому, щоб я там на них працювала, може там парт-тайм. І відгук був позитивний, і потім ми з Head of Media це почали обговорювати. Head of Media це з паном Олексієм, правильно розумію? Чи ні? Чи в них хтось інший Head of Media? В смислі? Ні, Олександр. Я думав, що цей Костелєв, ні? Ні. Ну ладно. Олександр. Окей. І ти така кажеш, моя зарплата $100 500. І вони такі, ніхуя! Ти ж прикалуєшся? Ні, я так ніколи не кажу. Я дуже, адекватна людина. Це ти як ота собака в мемі, яка сидить, типу, забирайте все безплатно, не знаю, скільки це стоїть. Тоді я була готова на все. Да? Тоді було питання окей, не грошей. Вони задовольнили твої потреби? В середньому, скажімо так. Тобто все гаразд. Так. І ми списалися, і він каже, ми взагалі-то хотіли б тебе бачити фултайм. Я така, а що? Тобто я не думаю, що я взагалі готова до того, щоб це робити фултайм, тому що я більше онлайн-працівник, ніж постпрод. А вони тобі кажуть фултайм і щось мають пропонувати? Щось вони тобі кажуть, що не просто там, Тоня, ти будеш брати інтерв'юшки, чи як? Як виглядала пропозиція? Ми це обговорювали. Про те, щоб працювати у медіа. Тобто, хост в Наві, я за себе кажу, це не просто говоряща голова. Це людина, яка пише сам собі скрипт. Тобто, у нас є автори, і ми всі самі автори, і ми працюємо на один продукт. Тобто, умовно кажучи, наприклад, я бачу інтерв'ю, в якому ти там береш, спілкуєшся там з Андрієм, з Блейдом, наприклад, да? І тобто ти сама до нього готуєшся? Ні, звісно. Тобто зараз 90% того, що я роблю саме я, це все прописую, придумую я. Не тільки собі, але й для всіх? Ні, я тільки про себе кажу. Тобто, дивись, в нас такий один організм, і якщо десь комусь в нас є задача і потрібен такий креативний брейншторм, то ми всі збираємось і креативимо. І ось із цих маленьких ідей у нас іноді виходить продукт. Тобто, якщо говорити про те, як створюються влоги, то ви працюєте, грубо кажучи, групою? Ні, влоги це тільки я. Я приїжджаю на турнір, тобто ти не можеш прописати собі влоги. Ти знімаєш і ти робиш те, що коїться навколо тебе прямо зараз. Які,
в роботі з гравцями, які проблеми з ними основні? Давай тільки на чистоту. Небажання. Небажання? Небажання Вони такі бути в прохані. медіа. Ну, я їх розумію. Ну, і дійсно розумію. Коли в тебе дуже важкий матч, особливо, якщо ти його програв, ну, я там намагаюся їх дуже не чіпати. Але все одно, ну, ти просто устав. Втомився. Ти просто втомився, і тобі не до цього, а тобі ще треба балакати з кимось. Я їх розумію, але, ну, в нас така така робота, що така робота в нас. Ми ж для ком'юніті працюємо. Медіа для Наві це дуже важливо і для нашої фанбази, тож вони йдуть на це, але, ну, найважче це ось... Ну, тобто я розумію, що він не хоче, і він втомився, але мені потрібно його якось мотивувати. Є якась відміна в роботі, і взагалі це таке більш загальне питання між КСерами і дотерами. Чи сильно вони відрізняються? Ну, є. Це різні світи трошки. Різні світи? люди, в них різні комунікація між собою, мені здається, різні якісь ці інтереси. В чому хто гірше, хто краще, ну, не можна так сказати. Це ж від людей залежить. Ні, ну не гірше, ні. Ну питання в тому, саме така, знаєш, особливість, що ти таке бачиш. От, наприклад, для мене дотери доволі інфантильні люди самі по собі. Ну, деякі. Деякі. А є експресивні, так? Деякі. Так. Це таке щось. Ладно. Ну, це дуже особисте. З ким ти звик працювати, з ким ти знайшов цей конект, з тим і краще, ну, все складується. Це просто. Ну, тобто, просто ти працювала якби з дотерами і з кейсерами, і... Ну, в нас дотери швидше змінюються, розумієш? Ну, так. Там, ну, іноді не доводиться звикати надовго. Ну, на жаль. Ну, чекаємо, коли там склад по доті нарешті повернеться і почне показувати результат. Ну, диви, Last Chance вже, в принципі. Да, молодці. Ну, так, враховуючи всі попередні результати, то Last Chance це ще й непогано, і вони нібито почали добре, але потім щось не пішло. Де тобі більше подобається? От яке твоє... Ну, ти зараз вже трішки попрацювала в Наві всередині команди, перед цим ти працювала в студії. Навіть не те, що де більше подобається, якісь особливості може. Чи може, от якщо... могла би ти описати свою ідеальну роботу зараз? Ну, зараз я завжди хотіла комбінувати. Ну, тобто, мені дуже подобається працювати у прямому ефірі. В студії, так. Тому що це взагалі інший левел роботи. Це дуже цікаво, це інший флоу, інша енергетика. Прямий ефір. Інший вайб, це прямий ефір. Ну, тобто, не кожен це може. Ну, і коли ти класно відпрацьовуєш прямий ефір, це не одне й те ж саме, ніж коли... Пост. Так. Це якось, я не знаю, прикольніше. І це там більше ризику, більше відповідальності, а це мені подобається. Тобто, якщо б була змога це комбінувати, було б класно. І це було б, я б задовольняла свої потреби. Дивись, давай поговоримо про таку тему. Вона, можливо, не дуже приємна, скажімо так, але вона актуальна, і її зараз всі, ну, не те, що всі, а в ком'юніті вона завжди має інтерес. От розкажи про твоє відчуття, про твоє бачення і те, що росіяни грають в Наві. От зараз, як ти до цього ставишся, твоє особисте, ну, ти все одно ближче до гравців, ти все одно знаєш, напевно, що там Perfecto з Electronicом живуть в Сербії чи не живуть в Сербії. Ти можеш там конкретно на це не відповідати, ну просто от мені цікава твоя позиція, твоє бачення, як ти це відчуваєш? Я знаю позицію хлопців. Я з ними це особисто обговорювала одразу. Хлопців, ти маєш на увазі росіян? Росіян. Наших гравців. Да. Мене вона влаштовує повністю. Це стосується і дотерів, і кейсерів, і всіх абсолютно, чи просто так, по персоналіям? Просто ну, я думала, і дотерів, і кейсерів. Я тільки от недавно дізнався про те, що у Соло там доволі проукраїнська позиція. Ну, у нього дівчина, дуже проукраїнська позиція. Так, я її знаю. От, ну, вона навіть на мене в Інстаграмі підписана. Вау! Світочка! Привіт, Світлана! Добрий день! Ні, просто
типу, от твоє ставлення до цього. Ти знаєш їхню позицію, окей. Як ти ставишся до того, що громадяни Росії грають? Дивись, в Наві працює багато людей в різних процесах. У нас є там багато відділів. Я не буду зараз перераховувати. Так. Коротше, в мене був внутрішній конфлікт з цим, тому що я дуже гіперемоційна людина, і я дуже тонко все це відчуваю. І коли почалася війна, я була devastated. Боже, як та баришня. Ну, я зрозумів. Ти була... Коротше, ні, вибачте за те, що англійські слова використовую. Ні, не вибачимо. Добре. Коротше, погано мені було. І я така думаю, у нас росіяни в команді. Люди питання задають. В мене найкраща подружка, вона руська. Це Маша Гуніна. Маша, привіт. В мене багато друзів, з якими я спілкуюсь, і вони росіяни, і жили в Росії все життя, чи якось там в Україні ще жили. Я знаю їх позиції, я знаю, що вони роблять. І в нас є знайомі з тобою, які росіяни, звісно, ти так, знаєш їх так, позицію, звісно, і ти з ними теж спілкуєшся. Так. І я ж кажу, я знаю позицію наших хлопців. І для мене це було критично її дізнатися, мене влаштовує. І ось чому я запалилася. Коротше, в Наві працює дуже багато людей. І якщо б ми розвалили на той момент цей состав, цей ростер, і просто в один день кікнули всіх росіян, їх на той момент було 3, то це би дуже сильно повпливало на всіх українців, які працюють у Наві, які сиділи в Києві у підвалі, які повинні були забезпечувати свої сім'ї, своїх батьків, своїх дітей. Тому що в нас, я не знаю в відсотках, але переважно, навіть не більшість, майже всі українці співробітники. Так. Тож, коли ти думаєш про це під цим кутом, що наскільки сильно це би задамажило українців, як організацію людей, які працюють не організацію, не контракти, команди, не наші, типу. не наших там хейдів навіть, так, да? Не мене, а людей, у яких менша зарплата, людей, у яких сім'ї, у яких дуже складні там життєві обставини. Це вплинуло на результат, зрештою, звісно. там, можливо, на якісь там спонсорські контракти. А в тебе мейджор у травні, це березень, це травень. Так. В тебе мейджор в травні. Окей. Який, ми знаємо, що там трапилось, так? Тобто, коли ти думаєш про це, в тебе, ми не живемо не в чорному та білому світі, і людина, яка не спроможна на компроміси, це не мудра людина. Але ж тобі скажуть, це ж війна, тут тільки чорне і біле, по-іншому не буває. Ні, не тільки чорне і біле. Окей. Є чорне і є біле, а є ще дуже багато відтінків. Це зрозуміло. І я зараз не все так однозначно, я зараз конкретно про цю ситуацію. Я розумію. Тут просто, дякую за відповідь. Насправді це цікаво, тому що я думаю, що позиція твоя, вона приблизно така сама у більшості людей в організації, якщо там не у всіх, так? В нас були офіційні стейтменти, Хаус давав інтерв'ю. Так, були, але, на жаль, мені, наприклад, дивись, як вболівальнику, мені не вистачає, я ніде не бачив там того самого Перфекто чи Електроніка, якихось таких публічних заяв і засудження. Я розумію, що вони, можливо, цього не роблять, тому що їх посадять на пляшку або там їхніх родичів. Але, окей, давай так, у них позиція там прозора, зрозуміла, адекватна, засуджують війну, Пітун довбойоб, якби... Я не можу за них казати. Ти не можеш за них казати? Звісно, як я можу казати за інших людей? А вони, хтось мені казав, що вони, мали приїхати в Сербію, але вони не приїхали. Ти не можеш мені сказати? Зараз всі на буткемпі взагалі. А буткемп десь в Європі? Так. Ага. Мені казав Женя, що ніби офіс там планується у вас відкрити, чи вже відкрили в Європі, десь в Німеччині, ні? Не знаю. Не знаєш? Ясно. Зрозуміло, добре. А твоє ставлення безпосередньо до твоєї роботи, багато теж за це критикують, і досі хейт продовжується, і він буде продовжуватися, я думаю, поки будуть росіяни, незалежно від позиції. Те, що Наві там прислужує руснявим тим самим. Як ти ставишся до блогів? Багато, тобто ви ж продовжуєте випускати блоги російською. Був один блог з Вітєю українською, здається. З Вітєю було в блогах українською. Питання
знову ж таки, ком'юніті цікавиться, і ком'юніті хоче цього більше. Може, ти мені дасиш якісь інсайди з приводу української мови і ютуб-каналу. Ну, по-перше, давай, типу, закриємо тему, напевно, все ж таки з російською мовою. Твоя позиція, я її вже чув від, якби від людей з компанії, але чи довго це планується, чи буде це далі, для кого ви це робите, які у вас взагалі перспективи там, з точки зору монетизації саме того, що ви випускаєте блоги російською мовою? Монетизації YouTube? Ну так, наприклад. Ми не заробляємо, не розраховуємо на монетизацію YouTube як на заробіток, скажімо так. Тому що якщо ти, одна з причин, ти розумієш, скільки коштує монетизація на просторі пострадянського простору. Ну, все правильно. На пострадянському просторі. Коротше, справа не в цьому. Українська мова. Моя особиста позиція, ти її знаєш, я у себе в соціальних мережах це транслюю, що там в Інстаграмі в мене все виключно українською та англійською. Я вважаю, що це одна з ознак активної громадянської позиції, що ми винні українській мові свій вплив і свій час, внимання, як буде. Увагу, увагу. Коротше, ми її винні, ми повинні зараз це якось компенсувати. Але те, що коїться на каналах Наві, це вже не моя позиція. Я там працівник, так? Почекай, твоя особиста думка, треба забороняти російську мову повністю на YouTube-каналі і переходити фул на українську? Але ж тоді почнеться по типу там, не знаю... Бурління говн буде в будь-якому случае. Казахи, латиші, там всі, хто розмовляють російською, скажуть, що це ви нас образили. Дивись, почнемо з того, що з тими гравцями, які хочуть розмовляти українською, я розмовляю українською. Там, ми спілкуємось українською, тому що я розмовляю з вами українською. Ми спілкуємось. Не всі готові до цього, ми повинні це розуміти. Не всі цього бажають, не всі цьому готові, не всіх я питала, так? Але ми не можемо виключити російську мову з блогів повністю. Зараз це не на часі. Зараз це питання не стоїть гостро, і воно не буде вирішено ближайшим часом. Що буде далі, ми подивимось. Але, звісно, ми розуміємо всю ситуацію, ми розуміємо, що це таке гостре питання. Так. Дивись, враховуючи те, що ти кажеш, що не монетизується YouTube там tudим-сюдим, що з українською? Є якісь, знову ж таки, може плани, може якось, тому що насправді за такий період одне інтерв'ю українською це дуже мало. Хочеться більше, хочеться... Ти хочеш влоги українською суто? Я вважаю, що українці і ком'юніті, особливо враховуючи те, що ти кажеш, завинили, загалом так, мені б це хотілося. Я дуже радикальної позиції в плані мови. Я розумію, що, як то знаєш, як кажуть, немає монополії у росіян на мову, але під тим, що ми українці і розмовляємо українською, нас вбивають росіяни, знищують наші міста і вбивають людей. Тому для мене це дуже таке. Я радикальний в цьому. Знову ж таки, якби я був зараз всередині Наві, то я не знаю, яке б було моє ставлення. Тому що я розумів, що це як моя родина, як моя дитина, і я маю приймати, знаєш, як то кажуть, якщо дитина недолуга, то ти все одно її приймаєш. В тебе нема вибору. Ти не можеш її здати в дитдом, тому що тоді хто ти такий, що ти за... Слухай, це дійсно складне питання. Складне питання. Добре. Я, чесно, не маю відповіді на нього прямо зараз. Воно зараз на паузі, але я буду сподіватися, що ми повернемось до цього. І ти бачиш, що вже є українська мова у наших влогах. І я сподіваюся, її буде більше. Треба більше. Треба міксувати. Ти знаєш, навіть зараз якби були паралельно, навіть якщо основний влог виходить російською, там зараз буде Ріо, в тебе буде можливість, не знаю, я не буду тебе тут пушити, тому що ви самі вирішуєте. Але знаєш, влог російською і тупо у влог
російською, втулити 5 хвилин інтерв'ю з Вітєю українською. Ну так в нас так і є. І от, щоб такого було більше, щоб люди... У кожному влозі є Вітя з українською. Щоб, знаєш, типу, щоб це збільшувалось, цей важіль збільшувався, і щоб там горіли передаки більше, але пішли вони в сраку, якби. Їхня думка там взагалі нікого не цікавить. Коротше, це у нас питання таке, ну... Я тебе почула. Да, я хотів, щоб ти мене почула, я хотів тебе почути. Є такий в мене цікавий блог, називається блог про мізогонію. Ну давай. Часто тобі задають питання рідні, друзі, от інтерв'юер, наприклад, запитує про особисте життя? Часто. Це дуже хвилює деяких людей. Да? І що, є якась заготовлена відповідь? Ну, по типу там, от, який твій стан наразі? Чи ти там, що взагалі? Ні, ти можеш не відповідати. Я взагалі про те, що чи часто запитують, як ти до цього ставишся? Це моїх підписників це дуже сильно хвилює. А тебе як? Задовбало вже? Ну, задовбала трошки, да, що в мене там шиперять за всіма підряд. О, до речі, з приводу шиперять. Шиперять, мені, до речі, старший син 12 років пояснював недавно, що це таке, тому що я дід якби не шарю, так що таке таке шиперять. шиперять. Так, в тебе є зумери, і так, звісно. Є, да. Чому? Звідки взагалі звикла, вилізла історія з префекту? Я ще не задав питання, а ти вже око в тебе смикається, ти вже розумієш, про що мова. Скажи чесно. Спочатку в мене був чоловік Райс, якого я бачила один раз у своєму житті, але все ком'юніті чомусь було впевнено, що ми з ним зустрічаємося, хоча він живе, господи, в якомусь... Мухосранську? Ні, коротше, я не знаю російські города, десь далеко. І я така, типу, що? І це дуже форсили. Тепер в мене є хлопець перфекто. Ну, вже ближче. Це ви виріжете у тізер, так? Я так... Не знаю. До речі, непогана ідея. Так, це пішло, коротше, да просто, мене навіть з Валерою бітом шиперили. Але чомусь за перфекто зачепилось. Чому? Я зараз відповім. Тому що є такий хлопець, звуть його Льога Костелєв, який дуже любить жартувати. І він щось во влогах це якось підіймав цю тему, така, ой, ви так гарно, рядом дивитесь, хороша пара, головки, поцьомайтесь. Я така, Льоха, твою мать, закрий, будь ласка, пиздак. Закрий. Це вже жарти, це дійсно, ніяких конфліктів, у нас дуже здорова, класна атмосфера, це ми просто, з цього сміємося. І слава Богу, що і Ілюха до цього відноситься як до жарта, і я, і ми окей, і просто з цього орем. Бо якщо б це був крінж, і це якось на нас впливало, і він такий, не дай Боже, хтось щось не те подумає, то це була б проблема, а так ми просто з цього сміємося. З твоєї відповіді я зрозумів, що нічого не було між вами. Як все ж таки, якщо говорити про студії, про команду, взагалом, більшість чоловіків в оточенні? Чи важко це протягом цих багатьох років? Чи відчувала, може, якийсь тиск місцями? По типу там, не знаю. Як часто зустрічаєшся з сексизмом, в принципі, на роботі? Це важко в тому сенсі, коли тобі зустрічається людина, яка не дуже розуміє, у якому році вона живе. Тому що є такі типи, які приходять і такі, сонечко, чи тобі щось принести, сонечко? Чи там, ой, Тоня, ти ж краса студії, ти не повинна матюкатись. Чел, іди нахуй. Іди нахуй. Правильно, абсолютно чесно, вірно, я з тобою згоден. Іскренні. Це мене вибішує. Тобто це було, це зустрічається так, цього дуже багато. А це зазвичай якісь лєві типи, які просто там на одну трансляцію запросили, і вони питаються тут альфа-час себе строїти, не знаю, що альфач – це я. І це їх велика помилка, тому вони йдуть нахуй. Ти їх одразу ламаєш об коліно всіх, я кажу, ти так не будеш зі мною розмовляти. Як ти ставишся взагалі до того, що пишуть в чаті Твіча, що пишуть в коментарях? От як було на початку, да? Ти ж по-любому цим якось приходила до цього, знайомилась. І це, в принципі, хейт в інтернеті – це ж дефолт. Особливо, я думаю, якщо ти дівчина, то там, мабуть, і постійно згадують і кажуть про борщ, да? Там, на кухні, так, на кухні. Як зараз? Та це люди кажуть. Люди багато чого кажуть. Багато чого кажуть. Людям не треба вірити і слухати те, що вони кажуть. Треба дивитися, що вони роблять. На початку тільтувала?
Так, я дуже тільтувала. Для мене було важко це нарощувати цю броню, так скажемо. І зараз буває важко. Я не залізна і я знову ж таки дуже емоційна. Тож так, це важко, але зараз просто мене це скоріш розочаровує. Типу, я така, люди, ви досі такі? Типу, Чел, в тебе проблеми з інтелектом чи що? Реально, ви ж зумери, ви повинні вже жити у іншій реальності. В сучасній, а ви так. досі живете у цьому світі, де твоя мама на кухні, твій батько п'яний її пиздить, а у вас нема грошей, чи якщо є гроші, то це жінка щось робила, насосала, коротше. І все таке інше. І у цій парадигмі вони досі живуть. Мені дуже шкода, що вони так живуть. Але, мабуть, вони на це заслуговують, якщо вони це пропагандують, приміряють на інших та взагалі виправдовують. Тож, окей, чел, це твій світ. Я живу на іншій планеті. А пишуть же ж, напевно, продовжують писати, весь час пишуть там в лічку, чи ні? Чи якось часто? Не було такого, нема такої ситуації, що зараз там це зменшилось там, чи от було більше, зараз менше? Ні, тому що раніше була менша аудиторія в мене. Тож зараз, не те, щоб зараз пишуть погані речі тільки вата. За позицію. Тобто за позицію, так. Коли там дуже сильно скаржаться на мої пости, на мої історії, тому я у тіньовому бані, тому що в мене чітка проукраїнська радикальна позиція, я її висловлюю, і людям це не подобається. Тож я там, всі хохлушки шлюхи, і ось це все, смерті тобі і всім твоїм близьким. Ми коли зайдемо в Київ, це мені в лютому писали, ми зайдемо в Київ, прийдемо до тебе додому, і тебе першу вб'ємо, чел. Велкам, що? Давай подивимось, хто кого. Да. Це доволі сильно. У мене є улюблена рубрика навіть з дівчатами, там, з Машею Гуніною, зокрема, де я їм показую, що люди пишуть мені, а там такий треш буває. А приємно пишуть багато? Так. Багато людей підтримують, багато людей. В мене є там і в Телеграмі вже моє ком'юніті людей, які розуміють, що я маю на увазі, розуміють якісь речі, які я пишу, і підтримують, і здорова критика, за що я дуже вдячна. Тому, так, дуже багато людей пишуть гарні речі, я їм відповідаю. Тож, хороше теж є. Світ не без добрих людей. Так. Дивись, враження, не враження, це так і є, і це, звісно, враження, але треба знати тебе більше. Да? Ти розумієш, я розумію, що ти успішна, що в тебе є кар'єра, да? В тебе є якісь досягнення. Чи складно, знаєш, це от людина, яка рухає світ, да, умовно кажучи, яка ініціює, яка створює і таке інше. Чи складно знайти партнера для життя? Типу там чоловіка, не знаю, людину, з якою було просто добре спілкуватися? Складно, тому що я зовсім не розбираюсь в людях. Тобто я не можу подивитись на людину. У мене є подружка, яка дивиться на людину, ти її знаєш, Валя. Тафна дівчина. Так, звісно. Вона дивиться на людину, вона її сканує, і вона все про неї знає. І я не бачила, щоб вона помилялась. Тобто це твоя особливість, ти не можеш визначити, наскільки людина може бути хорошою для тебе? Так, мені здається, я собі фантазую щось про людину, тому що я не можу її прочитати. А ці фантазії не виявляються правдою, і я розчаровуюсь, і така. Окей, тоді давай підемо від іншого. А як в твоєму розумінні має виглядати партнер? Що він себе уявляє? Яким він має бути? Я б хотіла рівню собі. Тобто я не голддігерша, це точно. Рівню в сенсі статків, можливостей? Всього в першу чергу амбіцій, тому що в мене багато мрій, так, і амбіцій, і тяжко, коли людина... в неї... Коротше, ти не хочеш бути локомотивом, тащити просто за собою якогось... Ти ж не можеш нікого тащити. Це ілюзія, що ти можеш когось кудись витащити. Ні, ти будеш тащити, ти будеш рухатися, а людина буде на місці. І вам просто не буде про що поговорити. Партнер має бути сильніший за тебе.
Ну, так. Так, сильніше, так. Мають тебе тягнути. Ні, не треба мені тягнути, мені потрібен партнер. Тобто, Ну правильно, але він має мене бути... наоборот, і навпаки, мене інколи краще потушити, тому що в мене там заграється якась емоція, і в мене їде криша. І навпаки, треба така спокійна людина, яка скаже, ти зараз сходиш з ума, треба зупинитись. Тож просто людина, яка мені партнер, яка інтелектуальна, з якою розумніша за мене, щоб було цікаво з людиною. Тобто мені потрібна людина, з якою я у 80 років буду сидіти на дивані на терасі, курити трубочку, піти вінцо і розмовляти про життя, про книги. І мені буде цікаво з цією людиною, а не от це все, знаєш, єрунда вся ця. Ось це я хочу. Добре. Знаєш, щоб не пизділи. Хто не пиздів? Щоб не зраджували, не обманювали. Довіра в стосунках – це дуже важливо. Слухай, мені здається, що тут питання все починається з поваги, напевно. Є повага. Так, це люди роблять помилки, я знаю це, але робіть їх так, щоб я не дізналась. До речі, цікава позиція, я вже не перший раз її чую від мудрих жінок. Але, я сам, я страшно засуджую, мені здається, що брехня і це все, це ж недовіра і руйнує стосунки. І ти штовхувалась з таким? Та, звісно, я вже зі всім штовхувалась, мені 30 років. Але... Вирішіть це, мені 24. Так, почекай. Я не знаю, про що ти кажеш, чоловік. Гаразд. Тут таке цікаве питання. Тут диалог с Гуниною. Всем желаю испытать чувство, когда тебя два мужика сидят, втирают, что мужчина добытчик, а женщина должна сидеть дома, а ты еле сдерживаешь смех, потому что у тебя ЗП больше, чем у них двоих вместе взятых. И ты відповідаєш, а когда узнают мой доход, часто говорят, вот, поэтому у тебя никого нет. Ни хрена не зная о моей личной жизни. Да, це дуже розпространена тема. Я дуже часто чула це у свою адресу. Я коли купила квартиру, мені сказали, що я заміж ніколи не вийду. Типу натякаючи на що? Що жінка не повинна заробляти більше, ніж чоловік. Що я занадто багато енергії витрачаєш на те, щоб заробляти гроші. Так, Окей, а ти як вважаєш? Я вважаю, що це ти приведеш чоловіка в свою квартиру, яку ти купила. Це ж нормально? Я вважаю, що це позиція невдахи. Я вважаю, що впевнений в собі чоловік чи жінка, якщо у його партнера все добре, а в нього, наприклад, ще все попереду, або він ще не взяв собі щось. Це позиція невдахи. Впевнена в собі людина не буде на це зважати. Впевнену людину це не буде ображати чи уязвлять, як буде. Уязвлять, типу... Вражати. Вражати, так. Тобто, це неправильно. Тут просто така ситуація, знаєш, виходить, що, наприклад, я прийшов до своєї дружини в квартиру. Так це норма. І жив у неї. Хоча в мене була своя квартира. Ні, в мене була своя квартира. Але я її здавав, а поїхав, розумієш? А потім вийшло так, що в мене була земля, як вийшло, мама подарувала землю, і я побудував дім. І ми вже переїхали в дім з квартири. У мене теж є квартира. В Донецьку. Скоро заїду. Скоро заїдеш і не будеш продавати. Якщо не розбомблять. Та не розбомблять. Я думаю, що все буде добре. Все буде добре, ми обов'язково переможемо. ЗСУ, віримо в котиків наших ЗСУ і обов'язково все буде Україна. Як ти любиш проводити вільний час? Взагалі є якісь в тебе такі хобі, якесь дозвілля таке, яке тобі було б цікаво? Я така скучна людина. Що таке хобі? От яке в тебе хобі? У мене все в родину упирається, розумієш? Діти, я дуже люблю, я беру дітей, ми гуляємо, їдемо в парк, десь щось якось розважаємось.
Я дуже люблю просто свою роботу. Мені, в принципі, от якщо є робота, ну от зараз там регулярно турики йдуть, ми працюємо, якщо світло, дасть Боже, кожен день. То це для мене от, ну, моє хобі, моя розвага, це моя робота. Я дуже люблю просто свою роботу. Ну, граю в дотку, граю в PUBG. Ну, ось для мене так само. Тобто робота – це якийсь центр мого життя, на який навколо неї все будується. Мгм. Ну, тобто я дуже люблю подорожувати. Ну, це хороше хобі. Так, ну І- до війни зараз мене це не радує, звісно. Після перемоги буду більше. Я дуже люблю свою собаку, люблю з нею гуляти. Я граю в комп'ютерні ігри. Ти ніби ходила в музичну школу. Так, Ти не граєш зараз? А ти фортепіано займалася? фортепіано. Ну так якби сіла би, ні? Ні, це... Собачий вальс? Собачий майстер. А я можу Ну, собачий це вальс. м'язкова пам'ять, Угу. яка дуже швидко забувається. Ну, це дуже швидко проходить. Якщо посидіти, може, місяць, я думаю, що все я згадаю, але так, ні. Ну, і всіх Окей, дивись, ну, робота. Netflix and chill. А, Netflix? А почитати? Почитати теж. зараз Читаєш, читаю. так? Класно. Супер. А що читаєш? Дона Тарт «Таємна історія» дочитую, і паралельно ще почала, я люблю психологічний научпоп, тому що це на мене як терапія діє. Читаю «Почуття кохання». Це науковий підхід, такий антропологічний, біохімічний Цікаво. та еволюційний підхід Слухай, до а кохання. Дона Тарт це не та, що написала «Щегла»? «Щеголь» є книга така. Я знаю, але я не знаю, хто її написав. Я знаю, По-моєму, вона написала. я знаю цю книгу, але не читала. У мене досить багато книг, яких я почав читати, там половину прочитав і Ну, закинув. Це класика. Так? Розповсюджено? В тебе Ну, теж якщо таке? тобі не цікаво, на що це себе мучити. Не те, що не цікаво, я не знаю, за якісь певних обставинах я просто припинив це робити. Ти не можеш знаю. просто почати з людьми обговорювати цю книгу ровно до того моменту, де ти кинув, потім такий, ой, що, алло? Почекай, мені дзвонять. І да. все, ви великолепні. Дивись, ти доволі амбіційна людина. Ну так, правда? Ну, навіть. Дивись, ти людина, яка приїхала з іншого міста, заробила на квартиру, зробила в ній ремонт, купила автівку, змінила автівку. Що далі? Ну, в мене був чіткий план. Я козиріг, я не можу без плану. Окей. У мене був чіткий план, але почалась повномасштабна війна, і все це зараз не має значення. Зараз єдине, що має значення, це перемога, Так. донатити на ЗСУ, робити збори коштів, підтримувати хлопців, вірити і намагатись не вмерти у всьому цьому. Тож, коли ми переможемо, тоді вже будемо дивитися. Я хотіла собі купити будинок. Угу. В В Україні. Да, так, в Україні. Я була, де я тільки не була в цьому світі. Дуже багато де. Це правда. Ну, так. Мені пощастило з роботою. І я не знайшла місця, де я б хотіла жити більше, ніж в Києві. Тобто будинок планувався під або Києвом. планується під Києвом в Києві. Ну так, хотілося. Це із таких з матеріальних мечт. Ми про це трішки говорили, але знову ж таки питання трішки запіздале. Що люди роблять не так, щоб завоювати твою симпатію? Не так? Так, не так. Прихильники, що вони роблять не так? От що треба робити так? Скажи скоріше, що роблять не так? Як себе поводять? Не так поводять. Що тобі не подобається? Сонечко Ти ми зрозуміли. ж одразу бачиш, коли тобі подобається чи не подобається людина. Якщо в тебе є ця хімія з людиною, ти її пробачиш дуже багато чого. Навіть там сонечко, гуйоночка скажеш, так, ти, будь ласка, більше мене так не називай. Але, ти класний. А якщо він тебе бісить і симпатії нема на ось цьому біохімічному рівні, це ж так і працює, по суті. Так буває так, що Слухай, людина може бути, ти кажеш, симпатія. Окей, він тобі біохімія. Він такий якийсь не дуже гарний. Так, це взагалі не про зовнішність. Це про інтелект. Це про це совокупність всього, навіть там, запах, все це. Харизма, А як ти інтелект. можеш почути запах, якщо ти побачила людину перший раз? Який запах? Нема запаху. Коли я бачу людину перший раз, я не оцінюю, що вона робить не так, щоб мені там сподобатись чи не сподобатись. Угу. Ми ж кажемо про те, коли вже є якесь
спілкування, коли людина виглядає, намагається бути не собою, а кимось іншим, чи ось ця фальш, чи якийсь це ізлишній позитив. Я не дуже люблю позитивних людей. Типу, знаєш, я такий містер Найс Гай, да? Отакий, я не дуже таких люблю. Я реаліст, і мені подобається, коли разом поруч зі мною реаліст, а не людина, яка собі будує якісь фантазії, які ніколи то має бути не мають справжнім, реальності. має бути відвертим людина, так, правильно? з гарним почуттям гумору. З гарним почуттям гумору. Окей. Я думаю, що вже трішки втомилися від прихильників. Відпустимо цю тему. Давай вже будемо переходити до передостаннього, скажімо так, блоку. Блок про війну. Знову ж таки, трішки. Я не буду тебе мучити, тому що ми сьогодні, насправді, доволі багато про це говорили. Але є такі, знаєш, всі, я думаю, що відчуття в 22-му році в зрівнянні з 14-м були різні. Так. Де ти була, і що сталося, як ти відчувала це все, що ти робила? Почнемо з того, що я знала, що буде війна, і що там ми з дівчатами сиділи 11 грудня, я їм казала, що війна буде. Я коли їхала у Катовіцу 14 лютого, 14-го, я знала, що я не повернусь. На 90% я розуміла, що я не повернусь. У мене були зібрані всі речі, у моїх батьків були зібрані всі речі. Я зняла всі гроші з рахунків, поклала в ячейку, зробила всі документи, всі аналізи собаці, щоб її можна було вивезти у Європу в будь-який момент. І в мене було все готове, і я знала, що це буде. В мене дуже остра інтуїція. Угу. І особливо у всіх людей, які були у Донецьку, вони розуміють, ти не розумієш, як швидко це все починається. Угу. Тобто якщо ти не був у Донецьку, ти не можеш, мені здається, важко уявити, що це реально. От я розмовляю з людьми, я кажу, люди, це буде. 200 тисяч людей у нас на кордоні. Ви думаєте, це все як? Вони цього не усвідомлюють. Вони такі, може там щось, як це? Як це так може бути, що Русня нападе? Так, як це таке я може розумію, статись? що вони, що це важко уявити, що в Європі в 22-му році може таке початись. Угу. Але, воно вже було, в 14-му році. Тобто ти насправді вже була така, можна сказати, загартована і готова до я не сиділа досвідом? там. Слушай, я не бачила, я достатньо швидко поїхала з Донецька, я не бачила там. Я приїжджала в 15-му, там були свої жахливі історії, але я не те, щоб там загартована чи якась. Ні, просто я розумію, що Рашка на це здібна. Що вона це зробить. Ти, виходить, що ти ж буквально квартиру ж недавно відносно купила? Та ні, давно. 19-му. Окей, там ремонт закінчила, там теж, рік-два, неважливо. Але оце відчуття, ти кинула там дім, тут тобі знову кидати дім? Так. Так і вийшло. Це ж в тебе руйнується весь світ. Так. І на той момент, коли було 24 лютого, ти була в Польщі, так? Так, Катовіці. Ага. Тобто ти вже бачиш новини, ти бачиш, що в Києві там те. Ми сиділи тоді з Сімплом і Костій, оператором, проводили час. І ми дивились новини, і дивились звернення Путіна. І ми дивимося, і розуміємо, що він каже. Я починаю дзвонити батькам, паралельно починають бомбити Бориспіль, вибухи в Борисполі. Ми розуміємо, що відбувається, і, все. Так все і почалося. Я не знаю, що ми зробили у тому житті, що ми опинились не в Києві, коли все почалось. Якийсь у нас янгол-охоронець добрий. Було страшно? Так, звісно, страшно. Страшно, це слабо сказано. А тебе ж сказано. батьки тоді в Києві, да, були? Так, я їм подзвонила, вони швидко зібрались. Вже вранці вони поїхали з Києва, і ми дуже багато виграли часу через те, що ми були готові. Машина була готова, речі були зібрані, ми просто взяли і поїхали. І вони їхали над ними, російські гвинтокрили летали, тому що вони їхали через Гостомель. По Житомирській трасі вони їхали. Через Гостомель, там якось виходить, вони, через... Ага. Ось. І вони виїхали, так, дякувати Богові. Ще без заторів великих. Тобто, фактично, твоє переживання на той момент було тільки за них, так? Так, за них, за друзів, за моїх близьких, які залишились в Києві. У мене багато друзів.
відходячи з того, що відбулось, да, там, фактично 2 рази ти, рахуй, покинула будинок, зараз добре, там повернулася, все гаразд. Тут якась є порада така людям, які змушені поїхати з своїх місць? От є щось таке, от, щоб ти могла порадити? Якусь дати таку, знаєш, Ні, ти нічого не можеш порадити цим людям. Ти ніяк не можеш зробити це легше. І готовий до цього не можеш бути. Ти не можеш бути, ти можеш бути готовий, але це не допоможе. Тобто це, твій світ руйнується, ти нічого не можеш з цим зробити. Єдине, що я можу порадити, це відкладайте гроші, тому що одне діло опинитись, я не знаю, десь, коли в тебе є хоч якісь гроші на хоч якийсь час, а зовсім інше діло, коли ти на вулиці, в тебе нема грошей, в тебе нема речей, в тебе нуль взагалі знайом, навіть якщо вони є, вони всі в такій же ситуації. Тобто завжди зберігайте гроші не в банку. Тобто, щось в банку, але щоб завжди у вас був налік, кеш. Це дуже очевидно, але не всі до цього дійшли. Я теж, до речі, коли виїжджав, у мене кеша було щось 2000 гривень. Люди, ви що? Алло. Якось, я тобі кажу, Віка мене зранку будить, я кажу, почекай, зараз, там пару годин, зараз щось там бахає, все, Ми виїжджаємо з Києва, черга величезна на заправки. У мене був, слава Богу, там десь пару тижнів я їздив постійно, повний бак був. Але коли ми виїжджаємо, просто такі черги, просто. Я кажу, давай я сам, може повернемо. Вона, ні, доїжджаємо до Житомира. Я кажу, давай, може, в Житомирі зупинимося. Вона каже, ні, їдемо далі, все. Мудра жінка, завжди слухай свою жінку. Ми тому, Справжні чоловіки це розуміють. Так, ми тому і 14 років разом, і я не те, що вдячний, я все життя, до кінця життя буду їй зобов'язаний. Навіть не цим, а просто тим, що вона в мене є. І з точки зору мудрості, і це не ти перший, у Енканіса така сама ситуація. Теж його Маріна казала йому, поїхали, там, а він, ні, це часто ні. Ви чоловіки, тому вас менше, тому ви живете менше, тому що ви це... Придурки якісь, тупо, капець. Не придурки, якісь ви легковажні. Лоховажні. Недолугі трішки. Ні, я тут згоден, тому що... І це якось, знаєш, я достатньо, у мене така позиція завжди була і патріотична, і я розумів, що там і Крим розв'язали, війну там зробили, там все. Я розумів, що росіяни можуть реально напасти. Але не було, знаєш, я не вірив в це. Я не вірив в це до кінця, що серйозно ви зайдете і будете тут, вбивати людей, бомбити? Кончені, блядь, виблядки. Тьфу, хай мене Бог простить. Так, підтримка в Польщі на той момент. Чи була якісь там, не знаю, інфлюенсери, там, стаф єселівський, якось взагалі була якась реакція? Нас дуже підтримали Кінгвін, за що ми їм вдячні просто безмежно. Організація Кінгвін, в них є дуже крута база в Варшаві. Це така будівля, в якій в них на першому поверсі офіси. А на другому в них як готель, вони там проводять, на другому та третьому, буткемпи. Там як готельні номери такі, там нема душу та туалету прямо в номері, там кровать, ліжко, шкаф, стіл і на етажі там декілька душових. Дуже комфортно, дуже класно зроблено. Там класний спортзал, кухня. Тобто, це дійсно крутий буткемп. Ми там наші джевелінки навіть буткемп проводили. І там є ігрові комнати на одному з поверсі. І вони нас прийняли безкоштовно, не тільки нас, наших знайомих. Там і Едвард був, і Маша Хуніна з чоловіком, які теж виїхали. Тобто вони кажуть, заїжджайте. Так, і живіть. І вони дуже багато робили і для українців, і там займалися волонтерством дівчата, дуже так, масштабно. Тобто вони дикі молодці. Війна показала, хто братній народ, так? Так, це так і є. Те, що робили поляки для нас, це, я не знаю, в мене нема слів. Вони і прихистили потім моїх батьків, і люди просто, це якийсь інший рівень взагалі
розуміння допомоги, і співчуття, і ну, це просто... Ми повинні бути вдячні до кінця ще Це часу. правда. Дивись, у нас і в тебе, і в мене доволі велике коло спілкування в Росії, так? Ну, типу, і це і прихильники, і друзі, і знайомі. Є якісь люди, от, які сильно розчарували? Чи були такі, чи може... Чи ті, хто були друзями? Ну, з друзів, мабуть, ні. З сім'ї так. Там у мене А є родичі в Росії? йобнуті. Так. А з друзів, ну, в мене теж багато друзів там росіян, а ті, хто були, вони або жили в Україні, або були чіткою позицією, і вони так з цією позицією і залишились. Тож, ні, таких розочарувань, мабуть, і не було. З наших там знайомих талантів, ну, не те, щоб я сильно їми очаровувалась, щоб там, ну, мені поїбать, ну, мені все одно, Декілька дочерів мені прям... все одно, що вони думають. Ну, тобто, ну, якщо ти ну, тупорилий, то це твоя проблема, і, будь ласка, не треба виїжджати нікуди, сиди в себе вдома. Не зараджай людей. І чекай повістку. Так? На мобілізацію. Чому б ні? Взагалі, як навіть доволі багато хейтять, як на тебе це впливає? Та ніяк. Ніяк? Ну, вистачає зараз таких переживань своїх. Я роблю те, що я можу особисто, і Наві роблять дуже багато. Якщо провести ресерч і зайти там в наші соціалки, подивитись, скільки Наві роблять для ЗСУ, це дуже багато. І дуже багато там класні у нас анонси попереду. І, такі дуже Ой, наскільки я знаю, там Simple доволі багато донатив. Simple ще в перші дні донатить, мабуть. дуже багато, мільйони. Мільйони, так. Плюс ще Наві окремо від цього, і я ж говорю, там попереду класні анонси. Вот. І я роблю, що я можу від себе, і це моя історія. І я не вважаю, що Наві роблять замало, чи мовчать, чи ще щось. Є окремі люди, які завжди знайдуть до чого причепитись до будь-кого. Це вже їх історія. Я не розчарована Наві. Я дуже рада, що в нас така позиція, що ми стільки робимо. І завжди дуже просто гавкати ззовні, коли ти не знаєш ситуацію, коли ти не розумієш, як працює, як працює дорослий світ. Так? Не все там працює так, як ти собі намалював це, так, як ти хочеш. Так. Це трошки складніше. І якщо ти цього не розумієш, то твоя проблема. Ніхто не ідеален, але я вважаю, що Наві проходять через це гідно, а хейт буде завжди. Що ти зробиш, коли війна закінчиться, в першу чергу? Коли ми переможемо? Я не знаю. Ну, що, нема вже такого? А як ця гора називається? Яка? Коли Щекавіця? Щекавіця? На Щекавіцю поїду. Так на Щекавіці в випадку ядерки. А, да? Да, коли перемога? Ні, я просто не вірю в ядерку. Це питання вірю, не вірю? В смислі, ні, я вірю, що вона існує. Я не думаю, що, Що Пітун їбане ядеркою? Так. Він же кончений. Нехай собі в задницю їбане. Мені здається, що просто цього не допустять. Добре. Ще... Так що ти зробиш? Окей, на Щекавицю ми вже зрозуміли. Тоня готова на Щекавицю. Та я жартую, я не з цих. В кожному жарті є доля. Та не знаю, я просто розплачуся і піду на якісь паради, буду ЗСУшників цілувати. Добре, це так, доволі непогано. До речі, я, в принципі, в тебе не запитував, цікаво, ти ж регулярно займаєшся зборами, да? Різними, допомагаєш там? Взагалі волонтериш ти чи просто допомагаєш людям збирати гроші? Я волонтери намагаюся, коли є така можливість, коли є така можливість, коли я в Києві, так,
Я там збирала речі, я допомагала там у волонтерському центрі також там розбирати, присилати речі для переселенців. Ну, коротше, я не хочу там перечисляти. Ну, Щось робиться. робиш. Щось робиться. Добре. Я таку невеличку ремарочку. Ми збираємо гроші на 92-гу бригаду. Допомагаю, точніше, я буду збирати, а гроші вже будемо ми відправляти за потребами. І буде звіт в телеграм-каналі. Друзі, посилання під Ютубом. За ним, якщо у вас є бажання, якщо ви можете, копієчка до копієчки, разом переможемо. Дякую вам. Посилання під ютубчиком. Респект. Respect, yes. Це така у нас буде невеличка... Правильно, донатити треба кожного дня. Так, тому що ну, це насправді то ми завдяки якби нашим воїнам тут і сидимо і можемо Та це наші все воїни, робити. вони взагалі зробили чудо. Вони зробили неможливе. Неможливо. І роблять це кожного дня, що зараз в цю секунду відбувається. І якщо б не вони, ми б тут не сиділи, тому все віддаємо туди. І не копійка до копійки, а максимум. Ну що це таке? Мені 94 копійки одна людина задонатила. Ну так, кожна копійка... Копієчка до копієчки, розумієш? Ну що, не можна було гривню? Ну. Всі, коротше кажучи, підтримуємо один одного і рухаємось разом до перемоги. Це насправді така наша суцільна мета, спільна мета, точніше. Кого ти дивишся? Дивишся якихось блогерів, якихось, ну там, якісь для тебе є якась поважна думка, якісь, не знаю, військові? Ну так, звісно. Я виключила весь російськомовний контент зі свого Ютубу та Інстаграму, зі свого кола повністю. І це не було складно. Тобто я думала, що це буде складно. Ну, в мене є дуже просто. знайомі, які дивляться Собчак. Боже, який жах. І я Боже, кажу, яке кончене. а нащо тобі це? Ну, нащо вона тобі, як то Фаріон каже? Ну, типу, це дивно. Так, я дивлюсь, ну, Лачина читаю, звісно, він у нас в шоу-матчі приймав участь, він дуже великий фанат кіберспорту та геймінгу. Прикольно. І дуже класний хлопець. Прикольно. Тож Лачин, красавчик, так, і він там зібрав вже 228 мільйонів, це тільки офіційно, ну, коротше. Лачина читаю, якщо там новини і все це. Там є, ну, декілька телеграм-каналів, я не те, щоб сильно шарю в тому, але я точно знаю, кого не треба дивитись, так? І не дивлюсь їх. Я люблю Бігус.Інфо та телебачення Торонто на Ютубі, тому що вони роблять репортажі та розслідування, це цікаво. Та, ну, ще там у Бігус.Інфо є періодично стріми. Там Мокрик розповідає про зарубіжну пресу та те, як вона висвітлює події в Україні, і як це відражається на політиці. Це дуже теж така цікава аналітика. А не оце, що заголовки «Путін підписав собі смертний приговор». Да, вже ракети. Скажіть мені, це щось, чого я не знаю. Да. Ну, типу, таке. Ось, ну і так і живемо. Таке і смотрю. Арестовича з Фейгіним смотрю деколи, щоб поржати. По них засинати дуже. При всьому, при тому, що Арестович такий собі маніпулянт, і багато він дозволяє собі зайвого, інколи є такі непогані думки, які можна взяти на озброєння. Ну, по типу, дивись, там із останнього, це по типу того, що з Ізраїлем треба вести перемовини не відкрито, а по-тихому. Ну, по типу такого. Послухай, при чому тут? Ну. Блядь, навіщо я тобі зараз сказав? Щоб ти оце мене взяла тут принизила? Я не захищаю, я не кажу про те, що його треба слухати. Він маніпулянт. Я одразу почав свій спіч з того, що він маніпулянт. Я не люблю маніпулянтів. Маніпулянт – це лайно собаче. Він ці курси свої проводить про НЛП. НЛПшні. НЛПшні – це взагалі не людина. Астрологія. Це, ну... Я рожу, але я сама астрологію там таке. Ну просто я ж не воєнний аналітик, я так чисто. А оце, ну коротше. І він не воєнний аналітик, що це я Ти кажу. на картах Таро не гадаєш? Там, ні? Не розкидуєш собі? Та ні. Мене бабця, Маша, мене бабця на картах гадала, і у неї такі, знаєш, всякі там на поруці могла нагадати, там щось там. Я по руці теж можу. Казенний дом. Я бабусі онкологію по руці нагадала. Може, не можна сміятися, але ну, правда, в дитинстві. Який кошмар. Тобто в тебе є задатки типу білої магії, я так розумію, або Та чорної? я жартую, ну я не знаю, ну це ж... Окей, зараз добре. напишуть, що я скажена, ну Та хай правда, пишуть, не і що? треба. І що? Хай пишуть. Ну, То що, поржати. чим тебе зараз можна налякати? Ну я не хочу, щоб люди думали, що я хай думають. навіжена. Ну, от хай думають, що ти навіжена, і що?
Ну і що? Ну думають, що ти навіжена. Вони не Чи, повинні тобі, цього чи знати. менше поваги до тебе буде через Ой, це? поваги, Ну і це все. Ти віриш в Бога? Ні. У тебе практичний підхід. Так. Ну, до всього практично. Якби Бог існував, Я, то він би вивчаю, Пітуна я зараз вже читаю задушив книгу би, да? про науковий підхід до кохання. Ну, про що ти кажеш? Ні, ну цікаво. Я не вірю в Бога. Ну, я точно не вірю в релігію. І я вважаю, що це величезний бізнес, і наші кончені сусіди це доказують кожного дня. Да, це точно. Тому це прекрасний приклад того, який це бізнес, так? І я вважаю, що довіряти і нести туди гроші, ну це неправильно. Це жах. Коли вуса будуть? Та не сподіваюсь ніколи. Ну, може там років за 60. Ні, але просто, знаєш, захотіла запитати вуса шоу. До речі, я дуже дякую тобі, що ти прийшла. Да, дякую тобі, що запросив. Це для мене досягнення. Ну, ти знаєш, як ми маленький ютуб-канал, розвиваємося, і знаєш, що ти мені так для аудиторії, я думаю, ти дуже добре заходиш. Завжди багато від тебе позитиву, багато екшена. Да, це дуже приємно. Дякую. І давай наостанок щось для глядачів, отак от від душі, знаєш, типу, от, як сказав Always Wanna Fly, сказав, каже, будьте людьми, не будьте тваринами. От щось від душі. Ой, я не давай. люблю, коли так кажуть, що тварини це набагато Краще, кращі ніж істоти, люди. ніж ми. Це Так. правда. І коли там російські війська тваринами називають, то це велике це образа для тварин. Ну що, зараз, мені здається, єдине, що важливо, це наша перемога. Тож підтримуйте Збройні Сили України, вірте в Україну, донатьте, робіть все, що можете. Найголовніше, підтримуйте себе, тому що все починається з себе. І кохайте друг друга, один одного, знаходьте підтримку у близьких, підтримуйте їх. Все буде Україна. Хай буде так. Дякую. Це були Вуса Шоу, і це була Тонічка. Дякую тобі ще раз. Дякую вам, друзі. Ставте лайк, пишіть, підписуйтесь, пишіть коментарі. І, до речі, напишіть, кого б ви ще, можливо, наступним гостем хотіли побачити. Дякую вам, друзі. Дякую, бувай! Знаєш, як ото є прислів'я, колись побачив про попу. В контексті дівчата. Ну, дівчата спілкуються, типу, дівчата, якщо не знаєте, що робити, то качайте попу. Типу, може, ситуація не покращиться, але попа завжди буде накачана. Ну, якось так. Ладно, ми це вирішимо. Вибач, ну це є такий жарт, ну серйозно. Дівчата, качайте Ну, попу. дівчата, качайте попу. Ну, не знаю, чому так. Ну, чомусь про це саме. Засуджую категорично. Да, засуджено, значить виріжемо тоді.